Доброго дня, любі малята! Давайте поглянемо у вікно. Що відбувається на вулиці? Так, на вулиці йде сніжок. Дітки, послухайте віршик про сніжок. Мені на долоні злетіли з хмаринки, дві білі сніжинки і ще дві сніжинки. А разом виходить якась дивина, а разом виходить краплинка одна. Супер, малята! Дітки, отже, ми вже знаємо, що взимку йде сніг. А чи хочете дізнатись, чим іще особлива зима? Так, тоді погляньте на ось цю картинку. Під вікном моїм калюжа, уночі замерзла дуже. Узялася склом твердим, добре ковзатись на нім. Дітки, вся вода на морозі взимку замерзає і утворюється лід. Лід вкриває річки, водойми, озера. Він виглядає дуже красиво, виблискує на сонечку. Але ходити по льоду ні в якому разі не можна. Це є небезпечно. Йдемо далі. Взимку повсюди їх багато, для малят ніби свято. Із небесної хатинки до землі летять сніжинки. Дітки, коли з неба падає багато сніжинок, це явище називається снігопад. Йдемо далі. Завірюха в гай прийшла та сестру привела. Сніг кружляє, не стелиться, звуть сестру Гурделиця. Тільки коли з неба спокійно летить сніжок, а потім починає дути сильний вітер, кружляти сніг, замітати все навкруги, то такі явища називають заметіль або завірюха. В таку погоду краще бути вдома та не ходити гуляти на вулицю. Йдемо далі. Це явище зими дуже гарне. Ожеледиця нагадує ковзанку. Коли вдень світить сонечко, стає тепленько, сніг тане, але вже ввечері, коли приходить сильний мороз, то сніг, який розтанув вдень, замерзає і утворюється ожеледиця. Вона є дуже небезпечною, адже можна послизнутись, впасти і травмуватися. Йдемо далі. Взимку травичка, дерева можуть покриватись інеєм. Рано вранці увесь світ вбрався в білий оксамит, а як вітер нападе, оксамит цей пропаде. Іній дуже гарне зимове явище, але воно є небезпечним для природи. Тож, ідемо далі. Також взимку можуть утворюватись бурульки. Бурульки дуже люблять діти, їм завжди хочеться їх скуштувати. Хоча цього робити не можна, адже вони брудні та холодні. Також небезпечно знаходитись під дахом будинку, де звисають бурульки, бо вони можуть на тебе впасти та травмувати. Малята, ось так багато цікавинок буває взимку. Зараз пропоную вам пограти в гру, для того, щоб краще їх запам'ятати. Посилання на гру буде в окремому дописі. Отже, дітки, хто мені нагадає, які бувають зимові явища? Так, це снігопад, ожеледиця, іній, крига. Супер, малята, ви були дуже уважні. Дякую вам за заняття
До наступних зустрічей. До побачення!